На сцені обласної філармонії генеральна репетиція опери «Богдан Хмельницький» в обласному центрі її ставлять вперше. До участі залучені всі колективи філармонії, а також запрошені артисти з інших міст. Приємно тішить те, що я цю партію мріяв давно ще винести ще з консерваторських часів, тому що там виконував, скажімо, окрему арію чи що, а тут взагалі доводиться виконати повністю цю партію. Це дуже, дуже приємно і для кар'єри оперного співака, скажімо, мати в себе в доробку таку партію українську, українського композитора Костянтина Данькевича, це дуже тішить. Виконавець партії Максима Кривоноса, соліст Волинської філармонії Андрій Зарицький, каже, це його другий проєкт у Хмельницькій обласній філармонії. Партію виконую вперше. Взагалі ця опера виконувалась, здається, наскільки я пам'ятаю, тільки Донецький оперний театр, Київський, можливо, ще Дніпропетровський. Тобто це піднятий величезний пласт просто української музики. Це дуже достойно, і тим більше, що це зробив Хмельницький. Головну роль, а це партія Богдана Хмельницького, виконує соліст обласної філармонії Степан Дробіт. Артист, каже, готувався ретельно. Було опрацьовано багато літератури з моєї сторони, переглянуто багато фільмів документальних і художніх, і я постараюся зробити щось подібне, як робили до цього метри художнього слова і співу. Постановку опери «Богдан Хмельницький» приурочили 80-річчю філармонії. На сцені закладу культури продемонструють її вперше. Ювілей ми хочемо показати те, що ми маємо сьогодні вже в мистецькому плані напрацьовано за ці роки. І наш сьогодні потенціал дозволяє говорити нам про те, що творчі сили філармонії здатні поставити найбільш довершені, найбільш вершинні мистецькі твори, які сьогодні є в скарбниці нашої музичної спадщини. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» відбудеться завтра, 16 листопада, о 18:30. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини, Поділля, Центр.